Вільні, незламні і, головне, непереможні. Усе це про українців, а ще про нову марку «Укрпошти». Її присвятили до Дня Незалежності. В одному маленькому блоці – піврічна боротьба українського народу у війні з російськими загарбниками. Марку випустили накладом у 1 мільйон штук. Філателісти вже оббивають пороги пошти. Чи є ажіотаж, як зазвичай, знає Дар'я Пшенична. Символ незламності, непереможності та волі в одній марці. «Укрпошта» знов порадила філателістів. До Дня Незалежності випустила тематичну блокмарку. Офіційно погасили її у Дніпрі. Цього разу не на головпоштамті, як зазвичай, а просто неба у середмісті. Очередная унікальна марка від «Укрпошти». Це п'ята марка, яку ми випускаємо за час агресії Росії. Если внимательно посмотреть на изображение, то будет видно, что эта марка про три события. Зображення на марці не випадкові. Кожна з ілюстрацій – окремі трагічні історії українців, які відбулися в різний період війни у різних регіонах країни. Ілюстрації у чорно-білих тонах та кольорових гаммах. Це марка про 6 місяців нашого протистояння військової агресії Росії. Це на неї зображені такі знакові події, які у кожного з нас, для кожного з нас мають значення. Це український воїн, це храм, це валізи в Краматорську, це жінка, яка годує дитину в метро. Тобто це візок. Марку випустили тиражем в 1 мільйон. На Дніпропетровщину передали 35 тисяч екземплярів. Поспішає придбати історичну марку і дніпрянка Єлизавета. На жаль, перше, коли вийшла марка, я не встигла її купити, тому що у нашому місті її одразу розібрали у перший же день. Але я, коли дізналась про цю, мені дуже захотілося її купити, тому що там зображено всі події, які відбувались ці 6 місяців повномасштабного вторгнення. І це дійсно дуже символічна марка, яку я хочу до себе у колекцію. Уже тримає бажане тавро і пан Денис. Каже, філателістом став раптово, у момент виходу першої марки. До цього ними не надто цікавився. Однак зараз розуміє їх цінність. Особливо тих, які випустили під час війни. Я вважаю, що марки з початку війни, починаються з першої серії лімітованих марок, вони повинні бути у кожного громадянина України, тому що це наша історія. Все населення нашої держави якось протистоїть загарбникам. Ну і зараз я вважаю, що до Дня Незалежності це також марка, яка повинна бути у кожного. Не перший рік з марками на ти, дніпрянин Олександр. За спиною майже 40 років філателістського досвіду, а у руках новенька марка. Є 2 корабля. Потім наступна мрія. Доброго вечора, ми з України. І зараз вільні, незламні, непереможні. Я колекціонер ще з радянських часів, тому якби не пропускаю ніяких випусків. Я і для історії, і для нащадків, щоб залишилась пам'ять. В «Укрпошті» кажуть, такого ажіотажу, як за попередніми випусками марки, немає. Однак немало небагато, за 2 дні вже продали до 18 тисяч екземплярів. Ідуть вже спокійно, вже такого немає, що ідуть. І, звісно, вчора цілий день йшли клієнти, ми продавали, скільки хто хотів, скільки видавали марки, продавали. Я сподіваюся, будуть ще люди йти. Вартість марки незламності – 60 гривень. Придбати її можна у всіх відділеннях «Укрпошти» або ж онлайн. Однак, на радість філателістам, буде продовження. Незабаром планують випустити екземпляри з песиком-патроном та зі словом «Перемога». Дар'я Пшенична, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».